Ну що, поїхали, давай. Жди, жди, я нервничаю дуже, жди. Звичайно, йдемо клас, вчитись за кордоном. Всі сусіди будуть завідувати, як то кажуть. Було дуже страшно. Зараз буде гірше. Ти не розумієш, що це, як це має відбуватися. Сказав, що він не буде приходити в магазин, коли українці на зміні. Поляки більше люблять українок, ніж самих польок. У мене немає українців в групі, тому в мене немає великого вибору, я спілкуюся тільки з поляками. А що ж таке? В Польщі збирається незрозуміло хто, незрозуміло що. Якщо з українцем йдеш на каву, а з поляком йдеш на пиво. По-другому вони не вміють. Тобі не скажуть, Боже, що це пішло? Як говорять в нас, на жаль. Ой, жди, давай ще раз. Я збилася. Ну, день добрий, вітаю вас! Мене звати Михайло, і сьогодні ми дізнаємося про досвід навчання в Польщі Світлани, української студентки вищої школи банкової у Варшаві. Ви отримаєте відповідь на всі свої запитання стосовно життя та навчання в Польщі. А також ми дізнаємося, чи справді навчання в польському вузі є таким важким, яким його малюють. Ну, привіт, Світлана. Вітаю тебе на нашому інтерв'ю. Вітаю вас, всіх глядачів, на нашому інтерв'ю із студентом вищої школи банкової. Сьогодні постараємося відповісти на всі ваші запитання, розповісти про життя студента в Польщі, як це виглядає зсередини, з точки зору українця в першу чергу. От ми маємо нашу спеціальну гостя Світлану. Вона студентка першого року ВСБ у Варшаві, навчається на криміналістиці та кримінології. От і сьогодні вона постарається вам все це розповісти і показати, надихнути вас на навчання в Польщі. Розкажи трошки більше про себе, звідки ти, як потрапила в Польщу. Я думаю, всім буде цікаво про це трошки більше дізнатися. Привіт усім. Так, справді, я закінчила перший курс на ВСБ в Варшаві на напрямку внутрішня безпека, кримінологія та криміналістика. До Польщі приїхала 4 роки тому з батьками, жила в Лодзі, ходила там до ліцею. А з України сама з невеликого міста Немирова, що знаходиться в Вінницькій області. Ну, а чому саме Польща? Чому ти вирішила поїхати вчити саме в Польщу, а не в Україні чи там на якусь іншу країну зовсім? Спочатку я взагалі про це не думала. В мене не було в планах їхати до Польщі. Не те, щоб до Польщі, взагалі за кордон. Я вибирала вже університет, точніше, навіть не університет, бо я хотіла йти після 9 класу. Але вийшло так, що мої батьки по черзі їздили в Польщу на заробітки, як і, в принципі, зараз багато людей. Спочатку їздив мій батько, потім моя мама, і вони так мінялися, бо не хотіли залишати мене саму з бабушкою. Ну і от одного вечора, коли всі вже вернулися, мама, папа були вдома, мені зробили таку пропозицію, чи не хотіла б я переїхати разом з ними вже після 9 класу до Польщі. Звичайно ж, я всіма руками і ногами була за. Звичайно, йдемо клас, вчитись за кордоном. Всі сусіди будуть завідувати, як то кажуть. Ну і вийшло так, я почала ходити на польську мову, займатися, поступила, і ми переїхали. Скажи, будь ласка, от ти от переїхала в Польщу і вчилася спершу в ліцеї, правильно? Які були перші враження взагалі від такого контакту з розмовною Польською, в цілому, так от постійний контакт з поляками, польська мова все навколо? Чи було важко розуміти це все на початку? Було дуже страшно. Я пам'ятаю, як я приїхала, перший день був такий офіційний. Тійний, де приходять всі, всі знайомляться, нам розказують все знайомим з класним керівником, підписуємо там ще різні документи. Ну і спочатку я прийшла, сіла, паніка, ні з ким. У мене була зі мною опікунша, ну, яка говорить польською, все. Я не сказала жодного слова, мені було дуже страшно. Все, навірно, що все, що я сказала, це то, як мене звати. І це мій був максимум. Було дуже страшно. Потім вже наступного дня, коли я пішла в саму школу на навчання, на предмети, я ж не знала, що в мене є українці в групі, чи немає. Ніхто ні з ким не знайомий, всі мовчать, ніхто нічого не говорить. Я сиділа з полькою, я сіла до неї, і я думала, що це мені допоможе, що вона мені буде допомагати, там, якщо я щось не буду розуміти, допомагати писати, якщо я не буду встигати. Ну і так почалось перше спілкування, і, на щастя, все дуже добре склалося. А розкажи, будь ласка, як от були справи з сленгом? Чи важко було звикнути до цього молодіжного сленгу, цієї молодіжної розмовної польської? Мені було неважко. Можливо, це була причина.
дівчина мого віку. Так як мені було 15 років, я швидко все схвачувала, весь час перебувала з поляками в групі, весь час з ними спілкувалася, і це стало моїм повсякденним. Ну, а тепер давай перейдемо вже ближче до справ, власне, ВСБ. Чи подобається, чи задоволена ти життям студента в ВСБ? Якщо чесно, поки що такого життя студента я не відчула. На жаль, це не зв'язано з університетом, з ВСБ, це зв'язано з ситуацією, яка зараз на нашій планеті, з ковідом, так як все онлайн, навіть як зараз. І ми не збираємося разом, ми не спілкуємося, в нас немає такого життя студента. Ми завжди вдома, ми завжди ноутбуки, все онлайн. Ніхто навіть камери, буває, не включає. Ти навіть не знаєш, як виглядають твої одногрупники. Тому, на жаль, поки що такого ще не відчулось, але я сподіваюся, що за найближчі ще 2 роки я максимально отримаю це все. А взагалі планується повернення до навчання офлайн з наступного року, чи поки що все тільки буде онлайн? Поки що плануємо. Плануємо повернутися з 1 жовтня вже на навчання в університет. Хочуть ввести таку, не знаю, що можна назвати програму, але діти, які студенти, які хочуть приходити, які не бояться, які відчувають себе комфортно, вони можуть приходити в університет, будуть знаходитися камери. І діти, які, наприклад, по якійсь причині не змогли прийти, в них все буде так само онлайн, як і до цього моменту. Тобто не буде такого, що ти зобов'язаний прийти, буде, якщо ти хочеш, ти можеш прийти на заняття в університет, якщо ні, можеш сидіти перед ноутбуком вдома. Цікавий підхід. Цікаво, як це буде в Україні відбуватися з наступного року. Але у нас сьогодні не про це. Скажи, будь ласка, як важко було здати першу сесію на навчанні? Перша сесія... Для мене це був жах. Ти не розумієш, що це, як це має відбуватися, куди, як ці екзамени, куди, як підключатися, що робити. Але вчителі все дуже швидко пояснили, дещо і як підключалися з нами, пояснювали. Весь час під час екзамену вони теж були з нами онлайн. Якщо виникали якісь проблеми, ми могли їх запитати, вони завжди допомагали, тому... Не було важко, вже під час самої сесії страх пропав, і все здалося. П'ятірки мало на першій сесії? Мало. А двійки? І то не одну. Двійки в мене була одна перездача з історії, але це навіть не було на того, що я чогось не знала. Ні, ну, звичайно, не знала, але було замало часу, просто не встигла навіть дійти до кінця. Але була перездача, усна була перездача, через тиждень, тому все здала, перездала на 4. Скажи, а в цілому важко вчитися в Польщі, в польському університеті? В цілому? Ні, я б не сказала, що важко. Немає великих нагрузок, що дуже багато завдань, домашня якась там робота. Наприклад, такого взагалі немає практично, ніколи. Дуже рідко, щоб тобі щось здавали, і це вже так... Ближче до сесії, скажу, якісь там реферати писати, презентації робити. Під час самого навчання чогось такого немає, тому не важко. А от скажи, ти, я знаю, що ти теж якби працюєш в саможонді. Саможонд – це таке самоврядування, здається, українською. Так, самоврядування. Чи роблять вам якісь поблажки викладачі через те, що ти, наприклад, в саможонді, так? Чи є якесь таке ульгове трактування? На жаль, немає. Немає чогось такого. Навіть більше не всі вчителі знають, хто там знаходиться. Тому що вчителів теж багато, і вони ж не можуть знати кожного. Тому ні, нічого такого немає. Навіть оця перездача, яка в мене була, в мене історію викладав проджекан. Не знаю, як в нас це буде. Декан. Ну, не знаю, як буде це в нас. Замдекан. Декан. Ну, що, не знаю. І він... головний в цьому самоврядуванні, якби він нами, ну, розказує, що і як, дивиться за нами, як така класна керівничка самоврядування, скажімо так. І ніяких поблажок не було, так само перездавала. Я б з задоволенням, якщо вас вийде, чи буде можливість, я б радила туди попасти. А скажи, будь ласка, ти як студентка намагаєшся десь підробляти там вільний час, щоб там заробити на якісь кишенькові витрати, чи тебе от повний фокус на навчання і тільки навчання? Звичайно, всі студенти підробляють, я не виняток, я теж завжди ходила на роботу.
з навчанням це ніяк не заважає, тому що не знаю, як в інших універах, знаю, що в СБ заняття відбуваються два рази в тиждень, тому якщо хтось хотів би піти на заочне через те, що ну, в тижні в нього немає часу і він не може кожен день ходити на навчання, то з ВСБ таких проблем не буде, можна йти на нормальне, на стаціонарне, і це дуже зручно, і це ніколи не заважає в роботі. І яким ти підробляла? Загалом, ще коли не була в ВСБ, не приїхала в Варшаву, я 3 роки підробляла офіціанткою, тому що мені не було 18, а це єдиний варіант, щоб робити нелегально, так скажемо, бо офіціанток не оформляють, і вони можуть робити нелегально. А вже коли була в Варшаві, було дуже важко знайти роботу через ситуацію з ковідом, ніхто нікого не хотів брати, все закривалось, так само ті ресторани, куди б можна було піти. Я ходила в магазині, в звичайному магазині продавала, ну, як за касою стояла. В якому магазині? В Жабці. Мені, якщо чесно, не дуже подобалося, але не було виходу, тому краще так, ніж нічого. Як кажуть поляки, пінянс не смерті, це щось таке. Чи спілкуєшся ти з польськими одногрупниками? Так, я спілкуюся. Ну, в мене немає українців в групі, тому в мене немає великого вибору, я спілкуюся тільки з поляками з групою. В мене немає їх, тому що мій профіль внутрішня безпека, він в Варшаві, бо в інших ВСБ, в інших ОЛЕФ він вже був, а в Варшаві він тільки відкрився, це перший набір на внутрішню безпеку. Угу. Можливо, ще не всі знають, що воно є в Варшаві, так як в Варшаві теж ВСБ відкрили зовсім недавно, я б сказала, порівняно з іншими університетами ВСБ. Тому, можливо, ще не всі про це чули, не всі знають. Тому я одна. Ну і напрямок я теж вибрала такий, що з ним важко буде потім знайти роботу. Я знаю, що ти хочеш, мрієш працювати в поліції, так, а до Польщі це пов'язано з прийняттям громадянства польського, чи ти взагалі плануєш, от, задумаєшся над такими речами вже зараз, що можливо в майбутньому зміни громадянства, щоб іти за своєю мрією, так би мовити? Я про громадянство почала задумуватись, напевно, ще на першому класі ліцея. Я хотіла, хоч я ще не знала, що я піду іменно в поліцію, бо в мене були трішки інші плани. І я дуже хотіла. На жаль, це не так просто. Але я сподіваюся, що з часом, в мене ще є не один рік, я все ж таки зможу отримати громадянство. І сподіваюся, що в Україні приймуть закон, що українці можуть мати декілька громадянств, а не тільки одне. От я, чесно, здивований, що тебе немає українців в групі, але ти спілкуєшся взагалі з українцями в університеті, там, з інших груп, можливо, з інших потоків, десь взагалі перетинаєшся з ними чи не дуже? Ну, взагалі ні, так як я вже раніше говорила, що ми ж не приходимо в університет і ніхто нікого не знає, але недавно, це теж було зв'язано з самоврядуванням, я допомагаю українцям, бо не всі українці добре спілкуються польською, чи в них виникають якісь проблеми, і завжди зручно звернутися до людини, з якою ти ну, спокійно зможеш поговорити, яка зможе тобі допомогти, тому деяких знаю, бо вони звертаються про допомогу, деяких знаю, бо теж приходила в університет і зустрічалися, теж знімалася в різних програмах. Ну, і небагато, але когось там знаю. А в цілому у вільний час спілкуєшся більше з поляками чи з українцями? Вільний час, ну, я думаю, що з українцями. З українцями все ж таки, так. Як часто влаштовуєте імпрези з друзями? Раніше було частіше, потім вже всім виповнилось 18 років, робота, ніхто не може зустрітися, всіх якісь проблеми, а якщо вихідний, мені треба постирати, мені треба то, мені треба поприбирати, ні в кого ніколи немає ні на що часу, тому рідше, на жаль, рідше. А більше імпрези з поляками чи з українцями, знову ж таки? Напевно, що більш, якщо такі менші, то з українцями, але вже якщо там збираємося з якимись великими групками, то там є і поляки, і українці, і там якісь з Африки, і різні. Розкажи, чим відрізняється вечірка польська і вечірка українська, наприклад? О, вечірка українська, ну, мені здається, що, допустимо, якщо це якась там дома, ну, навіть не дома, домовка, no. Там збирається, в Україні збираються люди, які один одного хоча б знають.
Польщі збирається, незрозуміло хто, незрозуміло що, хто прийшов, куди прийшов, ніхто нікого не знає, всі класно проводять вечір, і мені здається, це набагато краще, ніж в нас. Ну так, ти так таким чином розширяєш коло знайомства дуже сильно. І що ж слухають на таких польських імпрезах? Ну, диско-поло? Диско-поло, на щастя, ніхто не слухає. Це дуже рідко, і це вже якщо перейшла грані так алкогольна, тоді можна вже і диско-поло включати. А так то ні, звичайні їхні якісь там, так як в нас репери, якась там попса, не знаю, як вони правильно називаються. Популярна молодіжна музика. Так, ну а тепер запитання, яке, я думаю, цікавить багатьох дівчат українок, які будуть їхати навчатися в Польщі. Чи кличуть тебе хлопці поляки на побачення? З цим якраз проблем взагалі немає. Поляки більше люблять українок, ніж самих польок. Ми, навірно, що не таке щось новеньке, щось, що треба попробувати, не знають, ніби не думають, що ми чимось відрізняємося, хоча насправді немає ніякої різниці. І поляки дуже часто кличуть українок, дуже часто з ними більше спілкуються, я б навіть так сказала. Якщо порівнювати спілкування хлопців і дівчат поляків, то більше хлопці з дівчатами спілкуються, ніж самі дівчата. Вони до нас така ревність, маленька ревність, я б сказала. А чим відрізняється побачення з поляком і з українцем, наприклад? Я не була, можна навіть так сказати, іменно така, що це було побачення, що це було офіційно побачення, там, ресторан, цвіточки і так далі. Ну, нічого такого офіційно не було, вони більше збираються. Ну, прогулянка, звичайна. Не знаю, мені здається, воно не відрізняється нічим. Все так, як і в нас. Просто навіть немає чогось такого, я б не сказала, я не знаю, не замічаю, щоб це чимось сильно відрізнялося. Крім того, що якщо з українцем йдеш на каву, а з поляком йдеш на пиво. По-друге, вони не вміють. А тепер запитання від підписників, так сказати. Що тебе найбільше здивувало в Польщі? Або, можливо, і далі дивує якесь там явище, не знаєш, якісь їхні, якась традиція чи щось в цьому плані? Найбільше мене дивує їхня кухня. Я не знаю, як можна поєднувати такі страви, такі продукти один в одному. Також мене дуже сильно дивують їхні переклади всього. Все. Є ж речі, наприклад, міста, імена, які не перекладають. Тобто вони в кожній мові вживаються так само. Але ні. В Польщі вони перекладаються. Поляки можуть все, всьому дати свою назву, так скажемо. Коли приходиш там в кіно, чи навіть дивишся вдома собі через ноутбук, все більшість іде англійською, бо їхні переклади краще не слухати. Не знаю, мені не подобається. Я дивилася фільми польською. Якщо це перевод, то вони не цікаві і вони все портять. Але якщо це польський фільм, то доволі класно. Ну, ти говорила про їжу, а я якась тебе найулюбленіша страва польська? Можливо, навіть не знаю, це якийсь десерт, їхні сирніки, пончики. Але я навіть не знаю, чи це більш польське, чи це загальне навіть, не знаю. А так-то я польську кухню взагалі не люблю. Я практично нічого з польської кухні не їм. Пам'ятаю, останньо мене заставляли спробувати, насильно заставляли спробувати макарон з клубнікою. Я не знаю, як це можна їсти. Так, макарон з клубнікою. Туди ще додають сахар. І це їсть холодна, це холодна страва, тобто вариться макарон, він остигає, робиться, як воно, скрубніки, приправа, хочу сказати, але не приправа, соус. То соус такий, який, не знаю. Бо там просто ця клубніка перемелюється, чи що, туди додається сметана, теж не знаю. І це потім все мішається, і це треба їсти. І вони, деякі поляки цього теж не люблять, але більшість, боже, це найкраща страва. Але я не розумію, як це можна їсти, для мене це рідке. Так само, я ніколи не розумію, як можна їсти піроги русські, там сир з картоплею, здається, так, то таке якесь поєднання максимально дивне для мене завжди було, але макарони з полуницею – це взагалі якийсь просто треш, як на мене.
Мене також запитували на інстаграмі, на якому рівні треба володіти польською, щоб от уже вільно себе почувати на навчанні, в спілкуванні з людьми, от плюс-мінус, який тримати рівень? Мені здається, B2 буде такий, що ти будеш себе комфортно почувати, ти все розумієш, з усіма спілкуєшся, і тобі буде комфортно. Але якщо ти хочеш поступати, самі навчальні заклади спочатку потребують рівень B1. Вони просять сертифікат, щоб мати рівень B1, але не завжди. Сертифікат є, але не завжди є рівень B1, на жаль, в українців. Але з цим теж немає ніяких проблем. Завжди підтягнеш, тебе все одно можуть, ну, не можуть, тебе візьмуть, і вже під час навчання будеш підтягувати, але просто, що тобі самому буде важко, бо ти не все будеш розуміти, ти будеш відчувати себе некомфортно. Ну, ти пам'ятаєш, що я також вивчав мову перед тим, як поїхати на навчання в Польщу, і все одно, якби, мав той B1, але, ну, все таке трошки було важко спілкування на початку перший, можливо, місяць-два. Розкажи, будь ласка, які є такі от різниці між поляками і українцями в цілому, як от народ, як от спілкування в культурі, якомусь відношенні. Чи є щось таке? Поляки мені більше подобаються, ніж українці. Тому що, не знаю, чи це вплив, що це Європа, не знаю, що це впливає, але це дуже толерантні люди. І з ними дуже комфортно. Ти не боїшся, що ти вийдеш, не знаю, там, з розовим волоссям, зеленим, чи якось не так одягнута, і тобі не скажуть, Боже, що це пішло, як говорять в нас, на жаль. І це мені дуже сильно подобається. З ними комфортно, вони дуже відкриті люди, і мені комфортно. Мені більше подобаються поляки в плані спілкування і в плані таких факторів. А теж така сторона, може, трошки негативна. Чи стикалася ти з якимось взагалі таким негативом, можливо, хейтом в свій бік? Тому що ти українка, так? Ну, такі міфи ходять, що поляки там не люблять українців в цілому. Я завжди цей міф намагаюся розвінчувати, так? От цікаво, чи ти от з цим взагалі стикалася коли-небудь особисто? Так, в мене була ситуація, і не одна, на жаль, це стикається, але це не те, що поляки нас не люблять як народ, як що вони не люблять українців. Просто, ну, є ж, в нас теж таке, що одна людина добра, а друга, ну, на жаль, не зовсім. Це не залежить від народу. Те, що є якась така одна, там, дві-три людини, не впливає. Так, поляки нас люблять, вони спокійно, комфортно з нами спілкуються. Але, на жаль, в кожній країні, так мені здається, буде, що є та людина, якої буде неприязнь до тебе. А от ці негативні ситуації, про які ти говорила, можеш навести приклад? Хоча б один, якщо можеш. Я, як говорила, ще працювала в магазині, був один клієнт, який сказав, що він не буде приходити в магазин, коли українці на зміні. Таке було. Вау. Також більшість проблем зв'язані з історією. Ну, звичайно. Більшість чіпляються через історію. І головне, чіпляються люди, які не до кінця самі розуміють цієї історії і не все знають, як воно було. Так, ну, я думаю, що вже будемо потрошку завершувати наше інтерв'ю. Наостанок я б хотів таке більш загальне запитання тобі поставити. Що ти можеш порадити людям, які от саме збираються їхати на навчання в Польщу, які ще до цього ніколи не були, і от тільки-тільки збираються їхати? З чого їм почати? Що їм треба знати? Насамперед потрібно вчити мову, хоч щоб якийсь був хоч базовий рівень знання польської мови. Потім дуже багато в мене є знайомих, я сама так їхала. Є різні агентства, які допомагають там приїхати, оформити документи, знайти університет. Це дуже круто. Звичайно, потрібно до таких людей звертатися, але потрібно перевіряти, хто куди, бо є теж дуже багато українців, які, на жаль, беруть великі гроші, а нічого не роблять, або знаходять не те, що ви хотіли. Також, як вже приїдете, не боятися говорити, спілкуватися більшість з поляками, максимально не виходить, в ніякому разі, все, я не буду, я збираю речі, їдемо додому, як говорить моя мама. Надо спілкуватися, також я сама так проходила, сама це робила. В Польщі теж є блогери, ну, польські блогери, які просто знімають на YouTube. Дивіться. Ви, можливо, це не завжди цікаво, але мені подобається. Я як почала, до цих пір дивлюся, і дуже класно, і дуже багато нових слів почуєте. Польська музика теж в якомусь стопі допомагає, тому що там більш сленг. В польській музиці є сленг, і ви б могли б
підтягувати і розуміти, що це, як це. І мені здається, що це все. А назви тоді три твоїх улюблених ютуб-канали, можливо, якісь теж гурти музичні, такі найулюбленіші польські. Канали, я мій улюблений, що я дивлюся його весь час, це екіпа, це так, ну, там як дом, як в нас зараз якісь там популярні доми тіктокерів і так далі, то там доми ютуберів. І от в цій екіпі є там дуже багато людей, мені подобається, в них класний контент, цікавий, мені здається, для кожного віку. І, ну, навіщо я тільки їх дивлюсь, там їх багато, тому так загально можете зайти і подивитися. А музику останній час дуже популярний Собель. Його всі слухають, мені теж дуже подобаються його пісні, тому якщо хочете, можете послухати. Там є і душевні, ну, як дівчатки, там більшість так дівчатки люблять таке. Ну що ж, мої друзі, я думаю, на цьому будемо завершити наше інтерв'ю з Світланою. Я думаю, ми всі можемо їй гарно подякувати за купу цінної інформації. Було дуже цікаво з тобою поспілкуватися, і мені навіть особисто було цікаво більше дізнатися, власне, про цю сторону студентського життя, бо я все-таки вже це вже давно-давно за мною. От тому дякую тобі велике за це інтерв'ю. Я теж тобі дякую, дякую, що покликав мене сюди. Я сподіваюся, я відповіла на ваші питання, можливо, комусь допомогла, розвіла якісь страхи. Мені було дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватися. Супер. Тому тоді я бажаю тобі успіхів у навчанні на другому курсі, щоб всі твої там цілі збулися. І звичайно, зараз літо, тому гарно тобі відпочити і так енергії, сил набратися перед, власне, навчальним роком. Дуже дякую. Сіма! Мої друзі, якщо вам сподобалось інтерв'ю, обов'язково ставте лайк знизу під цим відео. А якщо маєте будь-які запитання стосовно навчання у вищих школах банкових, не соромтеся задавати їх в коментарях, і ми на них обов'язково відповімо. Дякуємо вам за перегляд і до побачення!